перша смерть від грипу на Кіровоградщині. Спецпризначенці Сергій Глондар та Олександр Коріньков повернулися додому. Та як у Бобринці жінки проміняли лікарню на фітнес. Про це не тільки розкажемо сьогодні в новинах на телеканалі «Вітер». Вітаю! Від грипу помер 53-річний житель Світловодського району. Це перший летальний випадок від вірусу у цьому році. Медики пояснюють, грип сезонний, тривалий час, у чоловіка була висока температура та кашель. За лікарською допомогою він звернувся занадто пізно. Був госпіталізований у реанімаційне відділення із тяжкою формою пневмонії і з підозрою на легеневу кровотечу. Лікувався самостійно, проживав один, мав у своєму анамнезі хронічні захворювання. У минулому епідсезоні в області від грипу померло 10 людей, повідомила Надія Опорчук. Нині на Кіровоградщині рівень підпорогу перевищений на 20%. Ситуація з захворюваністю напружена, але контрольована. Із крижаної води копи врятували жінку в Кропивницькому. Все відбувалося близько 9-ї вечора. Патрульні помітили тіло Вінгулі неподалік мосту закоханих. Відреагували моментально. Відео порятунку зафіксували боді-камери. Жінка вже не рухалася, двоє поліцейських, командир роти Сергій Карауш та інспектор Олександр Білошевський спустилися в річку за допомогою тросу. Постраждалу без тями витягли на берег і передали медикам. Жінка подавала ознаки життя, але розмовляти не могла, була без свідомості. Так як втрачати часу не було можливості, ні секунди, патрульні поліцейські прийняли рішення про доставлення цієї жінки до обласної лікарні. Вже в лікарні патрульні успішно доставили жінку до лікарні, де їй надали допомогу. З нею все добре, слава Богу. Із оркестром, квітами і сльозами на очах зустрічали звільнених з полону спецпризначенців Сергія Глондара та Олександра Корінькова у Кропивницькому. Нагадаю, 29 грудня наших бійців після 5 років полону відпустили в рамках великого обміну. Півтора місяця військові перебували в столичному госпіталі і нарешті цієї п'ятниці повернулися додому. За долю полонених болювали тисячі людей, та найбільше їхні рідні. За час полону дружини разом із волонтерами провели сотні акцій, мітингів, зустрічей, написали безліч звернень. У родини Глондарів за цей час народилася друга донечка. Дівчатка так само з нетерпінням чекали батька додому. Зустрічати земляків зібралися кілька сотень містян. Серед них рідні, друзі, побратими, волонтери, представники міської влади і всі ті, хто чекав на повернення спецпризначенців Корінькова і Глондара. Люди вишикувалися в чергу в живий коридор і вигукували «Слава Україні» та «Героям слава». Дарували квіти, обіймали і плакали. Слава Україні! Дякую вам всім. За те, що ви сьогодні тут чекали нас так довго, ну і не тільки сьогодні, і взагалі за все. Тому велике дякую вам. Дякую вам за те, що ви підтримували наших рідних, організовували акції в нашу підтримку. Дякую вам за все. У Кропивницькому триває конфлікт між мешканцями будинку по вулиці Попова та бізнесменом Романом Сидоровим. Нагадаю, той планує звести медцентр на прибудинковій території. Люди категорично проти. Забудовник розповів, найперше хоче перенести з території будівництва водогін. І навіть має на це всі дозвільні документи. Сьогодні знову з самого ранку пригнали екскаватор, люди вийшли на протест і завадили його роботі. Коли будівельники відступили, місцеві власноруч взялися засипати яму. А ми возмущаємося, щоб не копали, не рили, не строїли. Отут нічого. Це наша територія прибудинкова. Розроблений проєкт о винесі водопроводної труби. Согласований зі всіми інстанціями, які є у нас. Всі далі погодження. Я це показував, можу ще раз вам показати. То, що говорять, це все неправда. Посмотрите, всі підписи. Той же самий теплоенергетик погоджено є. Ось, согласно этого, ми хотіли виносити сьогодні трубу, робити винос комунікації. За тим, як розвиватимуться події навколо цього будівництва, CBN стежитиме і далі. Усі дитячі та спортивні майданчики у Кропивницькому обстежать і візьмуть на баланс міста. Таке доручення дав міський голова Андрій Райкович. На виконання завдання у посадовців міськради є 1 місяць. Як так можна? 3 роки поспіль. Говоримо про те, щоб взяти на баланс ЖЕО всі без виключення дитячі майданчики, які змонтовані. Вони повинні бути на балансі.
Вони повинні експлуатуватись в законний спосіб. Там повинен бути організований технічний контроль. Місяць строку. Попробуйте не зробити. Обласне СБУ передало до Хащовацького музею копії архівних документів, що підтверджують масові розстріли євреїв. Лише в цьому маленькому містечку у 42-му році нацисти знищили понад 1000 євреїв. Третина загиблих були дітьми. Ці фото зробили оперативники у 1944 році. На них зображено місце масового розстрілу євреїв. Також серед інших світлин – Ріви Ташлицької, дівчинки, яка дивом врятувалася. Цими вихідними на меморіальному комплексі «Хащовацька трагедія» відбувся траурний мітинг. Вшанували усіх, хто безвинно загинув. Це Голокост. Всього одне лише слово. Та його сенс – пекучий болі жар. Вбивали всіх, старого і малого. І мало хто життя порятував. Я просто щаслив від того, що сьогодні здесь школьники Богдановської школи. Може бути, це то, ради чого ми строїли цей меморіал. Вот це вже настояще воплощення пам'яті України. Огромное вам спасибо, что вы разделили с нами нашу вот эту большую трагедию. Она никуда не уходит, аура этого места остается. Спасибо вам всем, что пришли. Спасибо вам всем, что вы помните. Другий рік поспіль демобілізований атовець Сергій Шиляєв годує безплатними обідами безхатченків у Кропивницькому. Нині він – військовий капелан, працює водієм. Каже, вирішив влаштовувати благодійні обіди, бо й сам майже 20 років тому без копійки поневірявся на вокзалі. Частування влаштовує щосуботи власним коштом. Інколи допомагають небайдужі містяни. Обіди чоловік роздає біля залізничного вокзалу. Тут завжди майорить український прапор із підписами бійців і волонтерів. Сергій Шиляєв розповів, не лише годує нужденних, а й переконує їх змінити життя. За час свого волонтерства він зміг переконати 3 безхатченків відмовитися від алкоголю та налагоджувати гідне життя. Суп харчо, це овочі, це рис, звичайно, це гострі такі приправки, тут курятина, от. Ну, жирочок, все як має бути, як вдома. Дуже смачне, дуже корисне. Також мав потребу в стелі над головою, в теплому ліжку і в поживі. Тому допомагали люди, кормили, поїли, приймали. Це тривога, це зневіра, ти нікому не потрібен. Це, знаєте, це якесь отаке от в нашому суспільстві, чи на даний етап у нашій країні, чи наша влада не переймається цим. У Бобринці жінки поважного віку замість поліклінік і лікарень ходять на фітнес. Безкоштовні заняття організували на базі місцевого центру дозвілля. Наймолодшій учасниці тренувань – 50, найстаршій – 85. Займаються двічі на тиждень під ритмічну музику. Жінки на самопочуття не скаржаться, кажуть, на тренування ходять вже 2 роки і відтоді забули про візити до лікарів. Тренерка Людмила розповідає, кожне заняття проводить по-новому, що було цікаво, а завершує чаюванням. Коли ми розпочали заняття наші, у нас було і 7, і 6, починали з 5 осіб, але потім ми бачимо, що наша кількість зростає, зростає, зростає. У нас інвентаря всього 10 предметів – це гантелі, це м'ячі, це палиці, це скандинавські палиці, але на сьогоднішній день бачите, що вже в нас більше 24 осіб, і ще у нас дуже багато людей, які бажають, і нам потрібно вже буде інший зал, вже для нас придбали і коврове покриття, тобто і каремати. Але бачимо, що ми збільшуємося, збільшуємося, і люди прагнуть до здорового способу життя. Мені фітнес надає наснаги, здоров'я. Я дуже задоволена. Хай нам говорять, там, ну, бувають такі, говорять, що ви там уже ж так, в такому віці та це. А нам приносить це задоволення. Ми всі, ви бачите, і в нас поповнюється і поповнюється контингент. І це все на сьогодні, але не поспішайте перемикати. Далі розкажемо про те, якою буде погода завтра. На все добре!
Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У вівторок, 18 лютого, за даними синоптиків, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 9-14 метрів на секунду. По області температура повітря від 7 до 12 градусів тепла. Вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів вище нуля. По місту очікуєте від 8 до 10 градусів із позначкою «плюс». Вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Погода змінюється досить швидко. Цього тижня в Україні поки буде тепло, але ховати зимові речі ще не варто. До нової зустрічі! Залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».